Харкові та області випав перший сніг. Завтра мокрий сніг очікується також у Донецькій та Луганській областях. А от Румунією пройшовся шторм. Наразі відомо про одного загиблого. Сотні автівок пошкоджені, на них впали шматки покрівлі та дерева. Негода тримає у страху 11 повітів. У постраждалих районах сильний вітер та повені. Порти в трьох містах тимчасово зачинені. Рятувальники служби не встигають контролювати ситуацію. Вже отримали понад 1000 дзвінків. Жителі просять допомоги.